Джура – то квест, який підносить патріотизм серед студентської молоді, каже директор Хмельницького обласного центру туризму і краєзнавства учнівської молоді Наталя Колесник. Це патріотичне виховання молоді і, зокрема, військово-патріотичне виховання. І саме студентської молоді такий захід, один єдиний на всю область проводиться такого плану. Ми його проводимо вже вчетверте. Щоб перемогти у змаганні, потрібно мати хорошу фізичну підготовку та розбиратися в основах військової справи, каже Наталя Колесник. Було в нас і туризм, і краєзнавство, тут і в'язання вузлів входить, краєзнавство, наприклад, треба знати і історію, і літературне, там і фізична підготовка, і збирання-розбирання автомата, і спорядження магазина, метання гранати, так само і на водному об'єкті рятувальні роботи. Військово-патріотичний квест для студентської молоді відбувається в парку імені Михайла Чекмана. Всього у змагання заявлено 5 локацій. Для учасника змагань Андрія Кручка найлегше далася локація збирання і розбирання автомата. Розібрав за 15 секунд, а загальний час, коли я зібрав, здається, 48. Дуже мало часу було, правда, автомати я збирав і розбирав дуже багато разів, ще як навчався в школі, тому для мене це не склало таких великих проблем. Учасник змагань Данило Буча каже, їхня команда пропливе краще, якби була більш організованою. Не дуже це важко робити, треба просто бути організованим. У нас цього сьогодні не було. Я гадаю, якщо б ми хоча б раз в неділю плавали на такому катамарані, то мені здається, що це було б краще. Подібних змаганнях хлопець бере участь вперше. В таких змаганнях перший раз в житті своєму. Тяжко, дуже тяжко, бо треба постійно бути в русі, треба думати. Учасниця змагань Олена Багрій каже, що для неї найважчою квестцією було спортивне орієнтування. Я цим вже багато займаюся. Тут не перший рік. Для мене певне орієнтування, бо я дуже давно не бігала, то трошки тяжко буде. Андрій Гуменний, Олександр Горшевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.